Починає свої прийоми у поліклініці Володимир Тертиченко, завідуючий хірургією Центральної міської лікарні. На пацієнтів чекає щопонеділка з 12 до 15 години. Потрапити до хірурга можна за направленням сімейного лікаря. З ціллю допомогти людям, розказати, потрібно оперувати, не потрібно оперувати. Ми робимо буде консультативний прийом кожен понеділок з 12 часов до 3 часов. І я, і Вадим Євгенійович будемо проводити відбір пацієнтів для оперативного вмішательства. Тобто будемо вирішувати показання, противопоказання, потрібно оперувати, не потрібно, в якому об'ємі і де. Тобто багато операцій можна робити на даний момент і в поліклініці. Є хороший, замечательний операційний блок. Сюди ж можна, і у нас є в штаті вже анестезіологи, тобто під общим наркозом можна проводити операції. Можете назвати, що це за операції можуть бути? В поліклініці сосудисті операції, варикозна болезнь, можна проктологічні операції, всі новообразування доброкачественні кожи, підкожно-жирової клітчатки. Окулісти оперують, міняють хрусталіки, це все проводиться амбулаторно. Людей у поліклініці багато. На сьогоднішній день наш заклад обслуговує не лише користенців, а й мешканців ближніх районів. Це кадри, зроблені на 4-му поверсі поліклініки. Саме тут, у кінці коридору, знаходиться операційний блок, де встановлено сучасне обладнання і проводять хірургічні втручання. У період карантину також працюють. За минулий рік у нас около 3000 операцій амбулаторних різного. Разные направленности, сложности, проведенные разными специалистами. То есть и офтальмологи у нас работали без перерыва, и гинекология хорошо сработала на новом оборудовании, то есть гистероскопические операции. Урологи начали оперировать, наша девочка, которая там и детей оперировала под общим наркозом, и взрослых оперировала. Ну и общие хирурги, конечно, это вся ургентная, гнойная хирургия, плановые оперативные вмешательства. Володимир Тертиченко вестиме прийом паралельно з поліклінічним хірургом. Його мета – проінформувати людей щодо нюансів перед операціями. Є така потреба, вважають лікарі. Поліклінічний хірург може в общих чертах розказати, але їм важливо, куди треба зайти, як це буде проходити, де там будуть, які анестезіологи, як там операція проходить, які прогнози. Більш погруженим в цю тему, звісно, це хірурги стаціонару. Ну і, відповідно, звісно, Володимир Павлович, як возглавляючи нашу хірургічну службу. Естественно, поэтому, чтобы приблизить информационно стационарную хирургию к более широким массам населения, поэтому мы хотим, чтобы раз в неделю он вел консультативный прием конкретно по этим вопросам. Нагадуємо, завідуючий хірургічним відділенням стаціонару прийматиме пацієнтів щопонеділка з 12 до 15 години по направленню від сімейного лікаря.